Вітаю, весь тиждень наповнений інформаційна тема тарифних мітингів, а головне тими пропозиціями, які висуває уряд, народні депутати, представники місцевого самоврядування. А особливо те, що тим власне наповнений інформаційна, тим, що стосується газового питання. Ось саме ці варіанти врегулювання ситуації, які зараз публікуються у ЗМІ, озвучуються, та власне ризики, які стоять за ними, спробуємо обговорити з Олексієм Пархомчуком, громадським інспектором з питань житлово-комунального господарства. А він з нами на відеозв'язку. Я вас вітаю. Чуєте, бачите? Так, доброго вечора і вітаю всіх. Отже, давайте знову нагадаємо коротко, що з 1 січня 2021 року в Україні зросли тарифи на споживання і транспортування газу, а також ціни на електроенергію. А якщо коротко, давайте нагадаємо, ми з вами вже починали про це говорити на минулих тижнях, і в понеділок ви спілкувалися з моєю колегою. Все ж таки, наскільки було це очікувана ситуація і прогнозована абсолютно? Це була прогнозована ситуація тільки в частині збільшення. Всі нормативно-правові акти були затверджені раніше і фактично на 1 січня повинні були відбутися зміни. По електриці це було заплановано раніше, набагато на 1 січня повинні бути відмінені були тарифи, які відмінили, але вони повинні були прирівняні до ціни загальної для юридичних осіб, тобто до 3 гривень. Про це мало хто говорить, але це було передбачено. Але ситуація трішки змінилася. Ці тарифи приймають все одно у нас, постанови раніше частково приймалися НКРКП по електроенергії. А по газу у нас виявилася така ситуація. 16 грудня приймаються тарифи на розподіл газу для облгазів на пів України. І вже 30 грудня для іншої частини. Суми газ потрапив в другу частину. І у нас фактично тариф підвищений, але він нижчий, ніж в інших. І коли чому така різниця відбулася, що першої партії облгазів більше, а другий менше, тому що з'явилися протестні акції певні, і НКРКП вже погодило трішки менші тарифи. Наслідком цього взагалі підняттям, скажімо так, градусу по тарифам з'явилася і електрика. Тому по електриці тільки відмінили ці 90 копійок тариф, він прирівнявся до гривня 68. Точніше, тариф взагалі відмінився, так як і передбачалось, але його встановив Кабінет міністрів, гривня 68. Тимчасово до 1 квітня. Тепер у нас, перед цим взагалі ми розмовляли про тариф на воду і тариф на теплопостачання. По теплопостачанню також недавно приймалося. Але в нас він не застосовується, цей тариф, він прийнятий і договір у нас діючий ще попередньо, не цього, що був в квітні, а ще попередньо, що був в тому році, навіть поза тому, в 19-му. І по воді піднятий об'єктивно, тому що ціна на газ та заробітна плата витрати, тому оце наслідок. Тепер оце я нагадав, що все-таки воно прогнозовано. Але в зв'язку з тим, що є спротив людей і по певним областям підняття населення саме стосовно неспроможності по цим тарифам сплачувати, відбуваються тепер зміни щодо пониження тарифів. Якби чесно кажучи, тариф на газ не розподіл, а саме на сам газ, той, що піднявся до 9-10 гривень, не піднявся вище 5-6 гривень, я думаю, щоб такого ажіотажу не було. Тому це все спрацювало в сумі, воно сплюсувалося, і фактично зараз влада повинна якось це врегулювати. Такі моменти регулювання, заяви, які вже почали лунати і з початку місяця, нагадаю, 11 січня в понеділок Міненерго запропонувало перейти від ринкового ціноутворення на ринку газу до формування ціни за формулою ціна на європейських хабах мінус доставка в Україну. А якщо більш детально, наприклад, на прикладі цього такого варіанту, який звучало 11 січня, а що це за механізм формування ціни, від чого ми відмовляємося, чи до чого ми переходимо, ризики такого, якщо це буде відбуватися?
Ну, треба тоді трішки пояснити, як взагалі цей Єврохаб у нас використовується. Формули, я вже нагадаю знову, що все воно придумано раніше, але застосовуватися почало з літа цього. І в нас не забуваємо, що ціна була до 3 гривень влітку. Тобто ціна газу, як от сьогодні на площі Незалежності казали, от за 3 гривні закачали газ в сховище і тепер нам продають. Якщо качали по 3 гривні, то він не міг коштувати у суми Газбуд дешевше мінімум 3 гривень, ну собі вартість європейська. Тому це ринкові відносини, коли воно працює по формулам і прив'язка йде до певних складових. На європейських ринках ціна на газ складова. Вона підросла. Від цього все і почало. Як зараз намагаються врегулювати це питання? Це не врегулювання, це намагання до хоча б до весни, піковий період, зменшити фінансовий тягар, тому що люди фактично перестають платити. Як це може позначитись? По-перше, мінімальна ціна, яку надавали в січні, у нас це, якщо не помиляю, 6 з лишнім, там 98 чи 99 копійок. Тому Нафтогаз 7,22. Ну, якщо навіть 7,10 хтось надавав мінімально, то це невелика різниця від того, що є. Не забуваємо, що у нас залишається з 1 лютого всього півтора місяця опалювального періоду, коли буде похолодання. В Європі, у світі ціна на газ спаде в зв'язку з поменшенням попиту. Тому тут не йде про збитки когось. Все одно це є в плюсі. Є політичне рішення, воно не економічне, воно політичне. Для того, щоб хоч якось економіку тих підприємств, які в це увійшли, підтримати в частині не погіршення їх стану, а вони не погіршуються. І коли нам говорять, що маржа буде зменшена, ну я думаю, що це тільки на словах. До сих пір офіційно не оприлюднено інформацію, як саме будуть працювати газбути, які мали над високі ціни. Чому? Тому що мова взагалі тільки йде про Нафтогаз, про великих трейдерів, що вони вже готові по 6,99 відпускати населенню. Але не говорять про інші. У нас і так Нафтогаз невелику суму виставляє. Тому допоки не буде офіційного документу з печаткою, можна говорити про те, що є якісь намагання заспокоювання людей. Можливо, ціна буде навіть нижча. Я розглядаю два варіанти. Це перше – обмеження в ціну 6,99 і певними механізмами. А друге – це фіксована ціна на рік. Тобто люди, ну, як вже озвучено, да, що опалювальний період, до кінця опалювального періоду буде ціна 6,99. Якщо вона в Європі впаде нижче там 2-3 гривень, то тоді фактично вони знову ж будуть в надприбутках. Тому оці варіанти, вони дуже так виважено треба до них підходити. В збитках жоден постачальник газу не буде. Це я хочу відповідально заявити, що там є все одно прибутковість. Треба все-таки ще наголосити про те, що мало хто говорить, що у нас після цієї ситуації місяць назад, 1 грудня, перший банкрот з'явився Газбуд. Це Херсон Газбуд. І вже люди тоді людей автоматично забрав Нафтогаз на постачальника останньої надії. Я хвилювався, що Нафтогаз стане природним монополістом в сфері постачання. А виявляється, що взагалі не зрозуміло, що буде. Чому? Тому що залишаться саме у цих поганих суми газбут, інших газбутів, люди, які не перейдуть до інших постачальників, і тариф у цих старих постачальників буде надвисокий. І всі тоді будуть змушені щось вживати взагалі невідомо. І там мова буде йти не різниця в 40%, а в 300-500%. Ще хочу сказати, що все-таки регулювання відбувається не тільки на ціні на газ, як таковій 6,99. На 19 січня є проєкт рішення НКРКП про зменшення тарифу на розподіл тим облгазам, яким було затверджено 16 грудня 2020 року. Це саме Лубни, Полтава, Харків, там де якоби надвисокі. Так от саме цікаве це те, що в них в частинах складових знімаються компенсація витрат за попередні періоди, так називається цей пункт, на багато мільйонів.
А от якщо і тариф залишається 70 гривня 78, 70 гривна 79, це Полтава газ і Лубний газ. Але в нас 42 мільйона ці статті залишаються, і поки що проєкту нема. Тому регулювання зараз відбувається, ну поки що в проєктах, я бачу тільки проєкти. Але це не значить, що вони нам потім не покладуть це у відшкодування. Отака зараз ситуація, вона політична, вона направлена на те, щоб зупинити, скажімо так, масовий спротив людей. Але як подалі буде, невідомо, бо все відклалося, і електрика, і газ до 1 квітня. Чи правильно я розумію, що по факту, коли ми говорили з вами також, що постачальників газу стало набагато більше і можна було по факту обирати цих постачальників, все рівно більшість населення залишилася обслуговуватися у облгазів, і саме там відбулося найвище такий скачок ціни власне на газ. А чому тоді відбулася ця ситуація? Чому люди не скористалися можливістю і не перейшли до того ж таки на Нафтогазу або до інших постачальників, де ціна менша? Тут ситуація набагато складніша. По-перше, це не облгаз, а газбути. І фактично недовіра. Я сам на своєму прикладі не переходив, хоча я розумію цю ситуацію. І коли це запрацювало, я чекав рішень регуляторів по відношенню до газбутів. У нас є ситуація, коли на сьогоднішній день прийнято рішення про перевірку суми газу, фактично, який присвоїв IC-кода в платіжках вересневих з іншим номером. І фактично з'явився споживач, який перейшов до Нафтогазу, наприклад, і залишився в сумі газбуті. Тобто людина отримала дві платіжки, бо така ситуація виникла. Чи є це маніпуляція з боку облгазів, чи ні? Ну, хай органи на це відповідають. Але з вересня, після всіх оцих подій, НКРКП трішки привело в чувства ці облгази і газбути. І фактично це запрацювало. З листопада місяця я особисто перейшов, але з'явилась інша ситуація. Пільгові категорії у нас відбувається перехідне з 1 січня, з 1, наприклад, січня по і на 1 листопада, грудня, а всередині місяця в будь-який день. А пільга і субсидія призначаються у нас з перших чисел. І зараз те, що відбулись створення районних рад, бюджети не сформовані, пільгові категорії, які місцевими бюджетами відшкодовуються, не уклали договори. Тобто наявність 20-50 нових постачальників і з'явилася можливість, так? Але відсутність того, що перше, ці постачальники заключили договори з усіма ДСЗНами, те, що люди не мають можливості перейти шляхом відсутності людини, яка б комунікувала, наприклад, в Сумах, можна в Венері це оформити на місці. Але якщо це в селі, люди мають можливість, яким чином це все перейти? За допомогою комп'ютера, телефону. Не у всіх таке є. Опалення ну, є, а комунікації нема. Або немає інформації. Дуже погано, що крім рекламної кампанії певних постачальників, нема роз'яснювальної роботи на рівні обласних і місцевих органів самоврядування. Ніхто не рекламує. Правильно це чи погано рекламувати, але те, що люди б тоді споживали послугу якісну, це б дало ефект. Стосовно того, що всі почали переходити, багато почало переходити, бачачи економічний ефект. Дійсно, велика сума, великий тариф на сам газ залишається у постачальників компанії РГК. Я думаю, що це спланована акція, тому що в цей період перехід не за один день, а там 15-20 діб, у кого не вийшло, ще щось. І все одно половина споживачів цей опалювальний період пройде з тим постачальником, у якого були. Навіть більше вони деякі взагалі не захочуть переходити. А в світі цих коригувань по ціні 6,99 взагалі не зрозуміло, який смисл ринку. Да? Навіщо кудись переходити через 21 день, якщо ціна буде однакова у всіх? І ніхто не розуміє, чи так воно буде, чи буде дешевше. Тому 1 лютого, коли застосується цей порядок 6,99, людина хоче перейти з 1 лютого і на 20-й день по законодавству максимум вона переходить. Вона переходить вже
по кінцю опалювального періоду. Результат який? Ну, от, власне, про ринок газу також і про те, що є ризик того, що ми втрачаємо цей ринок. У Асоціації постачальників енергоресурсів голова правління Артем Компан ще 13 січня, прошу продемонструвати власне скрін, цього повідомлення йшлося на Уніані. Відмова від реформи ринку газу може призвести до проблем з поставками газу споживачами дефолтів постачальників. А серед озвучених ініціатив, спрямованих на зниження рівня тарифів, було запровадження граничних цін на газ. Але запровадження таких обмежень за два тижні до початку місяця поставки і в самий розпал опалювального сезону не дасть позитивного ефекту, а тільки призведе до ще більших проблем. А за словами, власне, Артема Компана, такі дії можуть призвести до дефолту постачальників і проблем виконання зобов'язань за імпортними контрактами. Багато постачальників працюють за квартальними контрактами, і в разі запровадження обмежень вони не зможуть розрахуватися за газ, а значить, що не зможуть закупити його на наступний період в необхідному обсязі. Власне, ми запрошували представників Асоціації постачальників енергоресурсів прокоментувати більш детально цю ситуацію і свої, власне, заяви у ЗМІ. Але на сьогодні вони нам відмовили, сказали, що поки що не коментують цю ситуацію. От, власне, пане Олексію, наскільки дійсно є ризик, ну, скажімо так, втрати цієї ринку газу, наскільки він був важливий для України? І, власне, ну, чи дійсно правда те, про що говорить Артем Компан у своєму зверненні? Про те, що говорить Артем, це правда. Але про втрату ринку я б так не заявляв, тому що це їхній комерційний плюс. Вони не, скажімо так, якщо це мені вигідно, я не повинен буду вам взагалі казати, що мені це не вигідно. Їм вигідно, щоб всі контракти, які вони підписали, а в контрактах все-таки позначається, якщо вони не будуть вибирати цей обсяг, який замовили, а чим більше вони замовляють, тим дешевше цей обходиться контракт. Якщо вони його не виконують, то штрафні санкції, збільшується сума, наприклад, за один, ну, ціна за один кубометр, да, хоча там мільйонні контракти. На сьогоднішній день ринок, він є і він нікуди не дінеться, він застопориться. Фактично ті трейдери, які вийшли, ви ж розумієте, що вони мають мільйони для того, щоб почати рух. Якщо у нас Нафтогаз найбільший в Україні оператор таких, з таких, але він не має найнижчу ціну, він там в п'ятірки, чи сьомий, там, чи шостий, то є інші суб'єкти, які змогли заключити набагато вигідніші контракти. Можливо, контракти, а можливо, вони демпінгують для того, щоб все-таки завоювати клієнтів. Так от, коли оця асоціація говорить про те, що законтрактовані об'єми газу потрібно буде постачати, вони ж мали на меті, що вони цією демпінговою ціною знищують, отримають клієнтів. Тепер фактично регулювання з 1 лютого дає можливість взагалі нікуди не переходити. Це те, що вже негативно на них скажеться. Їм потрібно буде відшкодовувати ті збитки або ті об'єми, які вони не продадуть, бо вони не отримають кількість клієнтів. Тому економічна складова там є, вона збиткова для них, але вони не будуть в мінусі. Ринок навпаки більш буде м'який в цьому плані, тому що не всі туди будуть кидатися. І те, що не передбачувана політика держави, це вчергове показує, що з цим потрібно обережно. Тобто фінанси до нас іноземні, місцеві будуть з обережністю в це вкладуватися. Якщо все ж таки повернутися, ви вже починали говорити про ситуацію, що є окрема ситуація з постачальниками газу і окрема ситуація з зростанням тарифу на доставку газу. Так от, в ефірі в понеділок Юрій Бова, голова Тростянецької територіальної громади, озвучував свої варіанти вирішення цієї проблеми. А ми ж знайшли його інтерв'ю іншому каналу, де він розказує свої ідеї щодо ситуації з тим, власне, як він бачить вирішення ситуації з
абонплатою, точніше, з доставкою за газ, який ми почали платити окремо, вирішення ситуації у своїй громаді. І, власне, послухаємо його думки. І ще раз хочу сказати, що озвучені думки, я так розумію, є тільки ймовірними вирішеннями проблеми. І говорить, що це тільки йде на рівні переговорення з юридичними особами. От послухаємо його і поговоримо про механізми, як можна це питання дійсно таким чином врегулювати. Сьогодні абсолютно серйозно розглядається питання і буде винесено на одну з найближчих сесій. Серед інших питань буде питання розглядатися про можливість вилучення в комунальну власність, забрання, скажімо так, в комунальну власність газотранспортної системи по місту. Те, що не цих магістральних газопроводів, та тут то державні газопроводи, а газопроводів, які фактично по місту будувалися людьми, кооперативами, міським бюджетом, але точно не там сумою газом, яке сьогодні займається транспортуванням і бере кошти за транспортування, за газ. До речі, щоб держава розділила, хто продає газ і хто продає услугу, що газ пройшовся по трубі. Фактично за трубу бере кошти. Так от дивіться, суми газ за трубу. До 1 січня була ціна 1 гривня 3 копійки за куб, а зараз буде 1 гривня 53. Тобто на 50 копійок зразу збільшилося, тобто 50% зростання. Давайте це чесно. От я називав цифру по воді і або вирішив по сміттю. За 2 роки зростання відбудеться лише на 30%. 2 роки, а тут одноразове зростання на 50% за прокачку по трубі, в яку не влажують коштів. Ну, глобально, вони ж не будуються кожен день нові труби. Згодні з цим? Будували наші батьки, будували бюджетні кошти, це наші кошти, сплачені платниками податків. Це справедливо? Ні. Бо свого часу на суми газ передавалися всі газові системи і тому подобне. І ми готові зараз це питання розглянути. І послухаємо юристів, дивимося практику по іншим містам, яка зараз є. І, можливо, нам треба буде створювати своє комунальне підприємство. Бо мене запитують там, і колеги мої, хорошо, от заберете ви цю труби, да, наприклад, а хто буде їх обслуговувати? Ну, це потрібно ж підприємство, яке повинно мати якісь слісарі і так далі, бо може бути утечка газу, може бути все що завгодно, звісно. Ну, ми ж сьогодні обслуговуємо водоканал, ми ж обслуговуємо водомережі, ми обслуговуємо сьогодні котельні, обслуговуємо. Та теж є слісаря, є енергетики, електрики і все інше, є тариф. Але точно цей тариф, ми бачимо, на комунальних службах не зростає на 50%. І ми можемо кожного дня проконтролювати ці гроші, куди вони йдуть. І тоді цей тариф буде не на рівні держави. Тоді місцева влада, якщо труби будуть місцеві, то місцева влада транспортування по трубам буде місцева влада. В кінці кінців ми можемо дати субвенцію нашому цьому підприємству, дати їм на зарплату кошти, щоб вони не брали кошти з населення. І все. І тоді 1.50 гривні не буде ніхто платити. Ну, мається на увазі, саме наше населення не буде сплачувати. І такий варіант можливий. Бо сьогодні нашому населенню не до, як кажуть, розваг, да? На буковелях і на всьому іншому. Сьогодні нашому населенню вижить накормити свою дитину. От чому питання. І тому це питання теж треба вивчати. Чи можемо ми такий спосіб здешевити для людей користування газом, можливо, для соціально незахищених верств населення, в першу чергу, можливо, шляхом, як я сказав, уже субвенції з державного бюджету, з міського бюджету, вибачаюсь, нашому комунальному підприємству, якщо буде таке створене. Зараз ми цим дивимося. Ну, власне, прозвучала от така думка, і тут дуже виникає багато питань. А пане Олексію, чи дійсно є механізм, за яким можна створити комунальне підприємство і взяти під обслуговування от, власне, всі системи? Чи дійсно можна зробити таким чином, щоб населення не платило за доставку газу, а сплачено це було з бюджету міста, наскільки я зрозуміла з коментаря? І чи дійсно, це в реальності буде менше за ціною, так, для громадян? Чи все ж таки, ну, тут є така певні моменти популістичні, ваша оцінка цьому? Дивіться, дуже гарна ситуація, це стосовно того, що все-таки нарешті в Сумській області це відбулося. Але я думаю, що це все-таки популістичний хід. І Юрій Бова чітко сказав, що обговорюється, розглядається.
Але давайте по складовим. По-перше, чи є механізм створення комунального підприємства такого? Будь-яке, хоч приватне, хоч комунальне, є процедура, вона дуже проста, але там є вимоги, це створення аварійної служби, ну, більш жорсткі. Але вони виконуються, правильно він сказав, що це слісаря, це інженера, енергетики, газовики, аварійна служба. Якщо бюджет, уставний фонд цього підприємства зроблять, вкладуть гроші і вони це все придбають, то отримують ліцензію на НКРКП ж знову ж і матимуть можливість. Після цього у ОТГ Тростянецького, тому що якщо місто, то ну, як воно там буде працювати? Я так розумію, все-таки територіальна громада це в межах буде. Після створення такого підприємства, після отримання ліцензії в НКРКП на відповідність всіх складових, уже тоді вона повинна повернути мережі з балансу на баланс. Про те, що у власності знаходиться сума газу ці мережі, це взагалі питання під оклик. Оклик там не просто питання, а взагалі. Чому? Тому що, наприклад, по місту Суми до сих пір немає верифікації, щодо які комунальні мережі насправді там існують. Ця документація вся знаходиться в облгазі. Ніхто нікому не дає, що насправді в власності комунальній. Держава в 17-му році за рішенням Кабміну, Міненерго верифікувала всі свої мережі і внесли в законодавство, що амортизація 10%. Тарифи таке повинно існувати, його поки що нема. Тобто повернення мереж може бути, щоб не було перериву в газопостачанні і в обслуговуванні, тільки після створення підприємства комунального чи приватного і отримання ліцензій. Тому це можливо і реалістично. Якщо розглядати питання, що першочергове робити, забирати мережі чи ну, в лапках забирати мережі, чи створювати підприємство, то я б радив спочатку перевірити, що належить насправді громаді територіальній. Тому що коли вони створились, фактично в них нема цієї інформації взагалі. Вони приєднали села і таке інше. Навіть по місту Тростянець вони не володіють, які там труби їхні, а які не їхні. У нас нема розмежування між будинковими мережами, так би мовити, і магістральними, міськими, розподільними, ті, що по землі у нас по містах йдуть. І наступним кроком тоді вже ж за чий рахунок і чи буде люди будуть сплачувати чи ні. Якщо бюджет, комунальне підприємство згодне не виставляти людям тариф, а добровільно виконувати роботи по утриманню цієї мережі, обслуговуванню за свій кошт, будь ласка, але це буде не підприємство, а, скажімо так, чим вони будуть заробляти, щоб такі роботи робити, якщо вони одна функція управління цими розподільними мережами. Тому фінансування постійно міською радою, бюджет можливий, ніхто не забороняє, це територіальна громада сама вирішує. А тепер давайте все-таки подивимось, а який же тариф буде для людей або для самого підприємства, незалежно від того, хто буде сплачувати, все одно будуть видатки. Я не думаю, що Юрій Бова, як голова Тростянця, зможе врегулювати питання в НКРКП, якщо суми газ розраховує законним шляхом по методикам 3,09, а йому погоджують гривня 56 чи 58. От в чому різниця. Київ приймає рішення по тарифу самостійно і дивиться, які видатки затвердити, а які ні. Це його повноваження. І тоді він і несе відповідальність. Так от якщо Тростянець, я ще хочу сказати, в тарифі нема ремонту труб, нема заміни. І не було останні 5 років. Немає в тарифі, навіть при тому, що Міненерго в тому році нарешті перелік робіт по обслуговуванню внутрішньобудинкових мереж. Ці роботи не включені в тариф навіть в новий. Цього немає. Тому не всі складові в тарифі взагалі відображені. І коли він повинен буде розрахувати його підприємство комунальне, розрахувати тариф, він подасть це на НКРКП і він стане заручником, так як і Сумигаз, що роботи повинні виконуватися за кошт. Тут повинен бути паритет. Необхідність і можливість сплачувати. Яка сума буде, я не думаю, що вона буде нижча, вона буде набагато вища, тому що в нього немає можливості лобіювати такі питання, як в РГК. І ще одне таке питання цікаве,
Фактично, я б сказав, що деяким облгазам бажають вони передати мережі, певні мережі, да, ті, які старі. І ті, хто має на бажання забрати собі труби і потім їх передати в оренду, тобто не створюючи комунальне підприємство, я хочу наголосити, що всі витрати, оренда, штрафні санкції, все, що антимонопольний нарахував, все воно покладається в наш тариф. І те, що ми, наприклад, свою трубу забрали, визначили 10 чи 20% оренду, ми за це самі будемо платити. Пане Олексію, самі собі через тариф. Пане Олексію, а все ж таки, на жаль, час вже вичерпався, ми навіть трохи затягнули. Дякую вам за роз'яснення. Будемо далі слідкувати за цією ситуацією. Я думаю, що будемо повертатися ще неодноразово до обговорення і на наступних тижнях. Власне, на все добре. Це була програма «Сьогодні головне». Всі матеріали ви можете знайти на наших соцмережах. На все добре, залишайтеся з ЮАСУМи.